Привіт! Я Ейра, співачка та автор-композитор. За свою творчу діяльність я написала більше 100 пісень собі та іншим відомим виконавцям. І як артистка, і як громадянка України я всією душею та серцем боліваю за запровадження закону номер 3822 про квоти на україномовну пісню. Адже цей закон – це не тільки підтримка української культури, а це й національна безпека країни. Як кажуть психологи, якщо ти хочеш, щоб тебе любили інші, полюби себе. Якщо ти хочеш, щоб тебе поважали інші, поважай себе.